Привіт, друзі! Ви на каналі AgroMiniClub. З вами, як завжди, я Сергій Громко. Тема сьогоднішнього відео буде соя. А саме, що ж робити, коли соя ще не зійшла, а бур'ян вже починає підніматися? Через що так стається? Як правило, так, з такими проблемами зіштовхується 95% міні-агрофермерів. Тобто, іменно міні-агрофермерів. Це фермери, які в даному випадку не мають великих професійних агрегатів для правильної обробки землі. Іменно через те, чому взагалі так відбувається. Перша причина – це коли фермери дискують або культивують і сіють приблизно десь ще собі через тиждень. Так робити категорично не можна. Ви сьогодні здискували, ви сьогодні скультивували і зразу сієте. Це для того, щоб зерно отримало максимум вологи і земля не була пересушена. Ну, але все ж таки вихід є. Багато хто каже, що не можна кропити сою, іменно сою генно-модифіковану, коли немає ще першого трилисника. Але що ж тоді робити, якщо нема трилисника, бур'ян піднімається, він починає заглушувати цю сою, і вона не росте, вона зупиняється, вона починає втрачати енергію, силу, і якщо не запобігти цьому всьому, то ви просто втратите урожай. Я вам скажу саме так, іменно кропити потрібно. Тобто, ви ще сої не бачите, не зійшла, бур'ян починає підніматися. Ви виїжджаєте з оприскувачем, дозуєте оприскувач в половину норми, в половину і оприскуєте. Таким чином ви бур'ян не вб'єте, але ви його зупините, він не почне рости далі. Що відповідно? Соя почне підніматися. Коли ви побачите вже і почнете спостерігати то, що вже є перших два листочки або перший трилисник, виїжджайте зразу на поле, не чекайте, щоб повністю ви вже, як то кажуть, візуально бачили, що є три листки, не чекайте. Виїжджаєте зразу на поле, дозуєте повну дозу і кропите. Таким чином ви вб'єте повністю бур'ян. Але, є одне велике але, урожайність в такому випадку зменшиться до 5%. Зменшиться. Бо де-не-де все-таки ви спалите листки сої. Спалите. Але вихід тільки такий. Якщо ви дасте піднятися бур'яну вверх, і він просто притупить її, то ви втратите до 30% урожайності від своєї сої. Повірте, я зіштовхувався з даною ситуацією. В мене на полі, я приїхав, сої нема, бур'ян вже такий. Я покропив зразу, скропив її і все. Бур'ян зупинився, соя піднялася чуть-чуть вверх. І тоді повністю скроплюю і чудово. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па, слава Україні!